Усім привіт! Сьогодні я запитаю у миколаївців, як саме вони відсвяткували День міста. Ну, ходімо! Доброго дня, дівчата! Як ви відсвяткували День міста? Чи святкували взагалі? К сожалению, ні. Взагалі вдома сиділи? Ну, так, да, почти. Нічого цікавого не було? Ні. І у вас також? Теж. Ну, ми в місті, так. Я с утра дочь отводил в музыкальную школу здесь, на Свердлова, и сфотографировал все. Скажите, как вы відсвяткували День міста? У меня не было в місті. Доброго дня! Скажите, как вы відсвяткували День міста? Святкували? Да. Мы принимали участие в велопараде. По маршруту с 10 до 11 был велопарад, его открывал мэр города. И также принимал участие. Дома. Дома? Да. Не выходили на улицу? Нет. На роботі. Не святкували? Ні, робота. Як ви відсвяткували День міста, скажіть? Простите, нету времени. Я не знаю, був взагалі День міста чи ні? Ніхто, нікого не було, не розумію. Скажіть, як ви відсвяткували День міста? Добре, я провалявся півдня на пляжі, подивився трохи концерт, початок, а кінець, тому що невідомі групи, вот. Не знамениті, тому я не став дивитися. Зрозуміло. А... Просто я ще і сам пишу на русском, українському, англійському. Так що як-то я к творчеству отношусь. Доброго дня. Ну чого, чого? Розкажіть, як ви провели День міста? Ну чого так? Що це за життя таке, а? Люди якісь перелякані. Скажіть, як ви провели День міста? Не в місті. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як ви провели День міста? День міста? Ну, я роботник культури, тому в трудах. Як ви провели День міста? Розкажіть. Нас тут не було. Не було? То що ж ви такі тікаєте всі? Скажіть, як ви провели День міста? День міста у мене прийшов, на жаль, вдома. Не виходили? Ні, нікуди у вас. Так само. Також вдома, чому? Було ж свято таке, багато чого тут відбувалося. Так вийшло. Як ви провели День міста? Я пас дивилася. Я з вами разом можу. Мене встрігіться. Та ну нічого страшного, чого ви? Доброго дня. Скажіть, як ви провели День міста? Я десь командировки навіть не знаю. Скажіть, як ви провели День міста? Ніяк, вдома сиділа. Не виходили на вулицю? Забагато людей. Відмітили в нас роботі, потім пішли на Совєтську і подивились концерт трохи. Цікавий концерт був? Напевне. Я бачив тільки, як виступала виконавиця із піснею Софії Ротару. Це єдине, на що встиг. Зрозуміло. А що ще цікавого було? Було багато цікавого, багато сцен від різних компаній, кожен себе піарив. Багато представників різних гуртків, видно, я не знаю, сект. Зрозуміло. Ну добре, дякую вам, на все добре, гарного дня. Багато сект, так, значить, ну не знаю, що це було. День міста. День міста провела вдома з дітьми. А потом в воскресенье, на следующий день, мы гуляли в сказке, где был концерт, проводились разные игры. В принципе, ну, сам День міста мы были дома. Зрозуміло. А цікавий концерт був на наступний день? Да, интересно, детям понравилось, были очень развлекательные, много развлекательных игр. Хорошая была программа, да, мы получили очень море удовольствия. Доброго дня. Скажите, как вы провели День міста? Не был вообще в городе. То есть не відпочивали, так? Ну да, работал. Які у нас працюють люди все-таки працюють, а? Ніхто не відпочиває.